Наскільки добре ви проводите моніторинг своєї програми імунізації? Щоб визначити, наскільки добре ви проводите моніторинг своєї програми імунізації, ви повинні розглянути три речі. По-перше, точність звітних цифр. Якби ви уважно перевірили представлені дані, чи були б цифри точними? По-друге, своєчасність і повнота звітних даних. І по-третє, загальна якість системи моніторингу. Іншими словами, чи ті показники вимірюються? Чи правильно вони вимірюються та аналізуються? Для проведення такого типу оцінювання співробітники на регіональному або національному рівні можуть прийняти рішення використовувати інструмент самооцінювання якості даних або SOYAD. Цей інструмент допоможе вам поставити правильні запитання на рівні району і медичного закладу, щоб визначити точність і якість вашого моніторингу. У цьому відеоролику ми покажемо вам основні компоненти SOYAD. Процес проведення SOYAD зазвичай відрізняється в різних країнах. Але ми познайомимо вас із типами запитань, які ставлять під час проведення SOYAD. Провівши самооцінювання, ви зможете визначити, в чому полягають ваші сильні та слабкі сторони. У цьому і полягає вся суть самооцінювання. Визначити, що ви можете зробити на рівні району або медичного закладу, щоб покращити спосіб збору даних та знати, що ваші дані є якісними. Тому що врешті-решт без якісних даних про охоплення імунізацією у вас дійсно немає можливості дізнатися, чи працює ваша програма імунізації в повній мірі. Дані належної якості необхідні для проведення ефективної програми імунізації. Перші запитання, що ставляться під час проведення SOYAD, стосуються точності. Наскільки точними є дані про охоплення імунізацією? Зазвичай співробітники вивчають практику моніторингу на рівні району та або медичного закладу. Таким чином, намагаючись відповісти на це запитання, персонал, як правило, вивчає дані, зібрані в місці проведення щеплень, такі як облікові листи, або дані, зібрані на рівні медичного закладу або району, або всі ці дані разом. Медичний персонал обирає конкретну дозу вакцини, наприклад, першу дозу пентавалентної вакцини, і конкретний період часу, наприклад, попередній рік. Далі вони збирають всі записи, що стосуються дози вакцини та проміжку часу, наприклад, записи про імунізацію, облікові листи та діаграми моніторингу. Вони можуть навіть опитати вибірку дітей або матерів, якщо співробітники підозрюють завищення або заниження показників у реєстрах. Після того, як співробітники зберуть усі дані, вони зможуть підрахувати кількість проведених щеплень і порівняти її з повідомленими цифрами. Виконавши це для декількох випадково обраних медичних закладів або районів, персонал уже зможе побачити закономірності помилок. Друга група запитань, які ставлять під час проведення SOYAD, стосується того, наскільки своєчасними і повними є представлені дані. Чи були щомісячні звіти відправлені всіма медичними закладами у встановлений термін? Якщо ні, то чи існує в цьому районі процедура моніторингу та роботи з простроченими звітами? Третя і найбільша група запитань для проведення SOYAD фокусується на загальній якості, наскільки належним є кожен компонент вашої системи моніторингу. Іншими словами, чи всі компоненти моніторингу наявні та чи функціонують вони? Або ви пропускаєте певні способи роботи? Чи всі знають, як користуватися наявними системами моніторингу? Чи використовуєте ви зібрані вами дані для внесення покращень? Цей крок включає відповіді на безліч запитань про те, які компоненти наявні та наскільки добре вони працюють. Наприклад, на цьому етапі куратори можуть спостерігати за сесією імунізації, щоб побачити, чи правильно особи, які проводять вакцинацію, заповнюють карти профілактичних щеплень, реєстр щеплень та облікові листи. Або ж куратори можуть переглянути дані про запаси, щоб перевірити, чи правильно медичний заклад розрахував коефіцієнт втрат. На районному рівні регіональні куратори можуть перевірити наявність карти району та графіків охоплення імунізацією, та чи включають вони всі населені пункти. Після проведення роботи з SOYAD весь персонал повинен мати можливість побачити результати. Використовуйте результати, щоб точно визначити 2-3 найбільш нагальні проблеми, які потребують найпильнішої уваги. Ці 2 або 3 пріоритети, а також коригувальні дії,
повинні бути включені в щорічні плани дій і повинні бути розглянуті під час майбутніх наглядових візитів. Діагностуючи проблеми за допомогою інструменту самооцінювання якості даних, ви можете дізнатися, що потрібно вашій програмі імунізації, щоб надати якісну інформацію, яка допоможе вам охопити вакцинацією кожну дитину і вагітну жінку.